Блекаут не страшний. На Кіровоградщині з кінця листопада відкрили понад 500 пунктів незламності. Про це повідомили в Кіровоградській обласній військовій адміністрації. Пункти незламності коштом громад і меценатів облаштували в школах, дитсадках, лікарнях, супермаркетах, ЖЕО-адмінустановах та на ЗАЕС. Там у випадку тривалих відключень електроенергії громадяни можуть зарядити гаджети, зігрітися, випити гарячого чаю та перекусити. Пункти незламності забезпечені генераторами, буржуйками або автономними котельнями. Мають доступ до інтернету. Є запаси питної води, харчів та дров. Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович наголосив, мережу пунктів незламності на Кіровоградщині розширюватимуть і надалі. А ті, що вже працюють, очільник області доручив системно перевіряти та поліпшувати їхні умови. Я прошу кожного керівника громади перевірити пункти незламності, тимчасові укриття, їх технічний, технологічний стан і готовність до вирішення прямих постановочних завдань. Також прошу перевірити готовність генераторів в розрізі роботи пунктів незламності, а також функціонування об'єктів укриття, генерація електроенергії, як додаткового джерела електрозабезпечення.